Полковник Збройних сил України Валерій Бондарчук, який віддав армії 27 років свого життя, після поранення був звільнений. А коли офіцер захотів отримати заслужену земельну ділянку, то виявилось, що львівські чиновники не спроможні знайти клаптик землі. Кадрового військового Валерія Бондарчука армія використала і викинула на вулицю. Він віддав Збройним силам України 27 років свого життя. Але після того, як у зоні АТО отримав серйозну травму коліна, був звільнений із лав ЗСУ. Про це він дізнався у госпіталі, де провів останні півтора року. Я винен в тому, що я повернувся живим. У столиці велика родина Валерія мешкає у маленькій орендованій однокімнатній квартирі. Саме тому після звільнення зі служби наш герой вирішив повернутися до рідного Львова та збудувати приватний будинок для дружини й чотирьох діток. Служив незабезпечений ні житлом, ні землею, тобто немає в мене свого кутка. Але львівські депутати зламали усі мрії захисника. Йому відмовили у виділенні законних 10 соток землі. Земельні ділянки не виділяє місто Львів взагалі жодному учаснику АТО через те, що у нас на обліку є 4800 учасників АТО, а 4800 ділянок в місті Львові нема. Жахлива ситуація у Львові з наданням земельних ділянок учасникам АТО і добровольчих батальйонів. Валерій уже просто втомився оббивати кабінети депутатів та усіляких комісій, де кожному змушений розказувати свою життєву історію. Я призвався у Збройні сили зі Львова, і я маю намір повернутися сюди. Але мені нікуди повертатися. От про що мова. І я обрав цю земельну ділянку для того, щоб там побудуватися. Мої батьки живуть на Сірка, це Левандівка, поруч масив. Ось Білогорща, поруч. Брат похований на Білогорському кладовищі у 2007 році. І мені відмовляють. На якій підставі? Земельна тяганина полковника Бондарчука розпочалася майже 2 роки тому. Він дійшов навіть до суду, який зобов'язав Львівську міську раду розглянути його звернення. Відповідно до 19 статті Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат є вільним у своєму волевиявленні стосовно голосування за те чи інше питання порядку денного, задекларувавши його у позиціях «за», «проти» чи «утримався». Але коли ухвала була винесена на сесію, «Слуги народу» просто не проголосували, а значить, автоматично відмовили захисникові. За 6 рішення не прийнято. Суд не може вказувати депутату у голосуванні. Не може вказувати. Правильно. Він вам не говорить голосувати за чи проти. Правильно. Він вам сказав проголосувати, але ви не голосуєте. І таким чином не виконуєте рішення суду. Ось про що мова. Добре, тоді зверніться в суд, нехай мене, депутата міської ради, зобов'язують виконувати рішення суду. Наш герой знову обійшов усі владні кабінети, але тепер із телекамерою. У присутності журналістів народні обранці більш детально захотіли вникнути в особливу історію покаліченого полковника та багатодітного батька. Хоча мали це зробити, коли вперше голосували. Я вас підтримую на комісії і проголосую на сесії Львівської міської ради, якщо будуть розглядати ваше питання. І я думаю, що якщо все правильно пояснити депутатським комісіям, депутатським фракціям, то депутатів можна буде переконати виділити саме цю земельну ділянку. Проте Валерій налаштований не дуже позитивно, адже ця земельна ділянка коштує приблизно 500 000 гривень. І заочно відомо, що міський голова Львова Андрій Садовий не має великого бажання віддавати її простому атовцю. Він знайшов навіть ґрунтовне пояснення – земля піде з молотка на аукціоні, а вилучені кошти надійдуть до скарбниці міста. Воно нікому не було потрібно, але зараз викликають велику інвестиційну привабливість з боку міської влади, і це є мотивом, чи це є аргументом для того, щоб ці земельні ділянки нам не надавати. Незважаючи ні на що, Валерій вирішив боротися до останнього. Він повторно подав заяву на ім'я міського голови, аби його питання знову було розглянуто на сесії міськради. Я насправді реаліст, і я розумію, що очікувати від того, що Львівська міська рада проголосує все ж таки за виділення мені земельної ділянки, не варто. Львівські депутати через місяць повторно розглянули звернення Валерія Бондарчука. У своєму виступі «Герой війни на Сході» без прикрас звернувся до «Слуг народу». Я не ховався від війни,
Мене ніхто не просив захищати мою країну від російського окупанта. Я це зробив, тому що це був мій обов'язок. Прошу вас виконати ваш обов'язок та проголосувати за моє право та право моєї родини жити на власній землі у власній оселі. Вчиніть по закону, тоді ваше сумління дозволить вам жити, не ховаючи очей. Можливо, на народних обранців вплинула наша камера, а можливо, дійсно докори сумління. Вони вирішили підтримати законне право ветерана. Ми поділяли все ж таки землю учасникам АТО. Ми поділили землю Малашніку, Кульчицькому і Міку, саме в цьому районі. І наша така пропозиція підтримати це питання. Нарешті, довгоочікуване голосування. За 43 рішення прийнято наступне. Репліка Репліка. Всі хлопці мають отримати все, що їм належить по праву, по закону. Всі. Ну, просто я створив цей прецедент, тому що я йшов першим.